Готові дивувати за будь-яких умов, але з дотриманням усіх санітарних норм. Після довготривалої перерви ресторанам дозволили відкрити лише літні тераси. До карантинних обмежень ресторатори підійшли у всеозброєнні. На вході – антисептичні засоби. Для персонала имеются все санитарные средства личной гигиены. Это и маски, это и перчатки, и дезинфекторы. Также каждое утро мы замеряем температуру нашим сотрудникам. После каждого клиента мы делаем санитарную обработку поверхностей, дверных ручек и всех поверхностей, которые мог соприкасаться клиент. За столами должны находиться не более 4 человек. И столы должны размещаться не менее 1,5 метра друг от друга. Все эти нормы у нас соблюдены. Сумлінно виконувати всі правила і водночас дивувати гостей. Правильне харчування – тренд не лише в Україні, а й в усьому світі. Іль де Франс тримає руку на пульсі кулінарних змін. Відтак, одна з актуальних родзинок сезону – аюрведичне меню, що дасть змогу сумчанам та гостям міста насолодитися смачними, а головне – корисними стравами. Та це далеко не усі сюрпризи, що приготував відвідувачам ресторанний комплекс, який традиційно тішить великим асортиментом морепродуктів – від равликів до омарів та м'яса крабів. Неотъемлемой частью нашего заведения есть устрицы. И в этом сезоне мы хотим расширить наш ассортимент и хотим предложить 5 видов устриц. Это жилярдо, рояль, версаль, специаль, средиземноморская и тара. Они все разные и послевкусие у них очень-очень необычное. Также для наших маленьких гостей мы предлагаем детское меню. Оно очень яркое, вкусное и интересное. Не менш цікава і коктейльна карта – все, аби втамувати спрагу. В холодну погоду для послуг відвідувачів – сучасні обігрівачі. Не варто хвилюватися і власникам автомобілів, для них стоянка під наглядом відеокамер. А окраса літньої тераси – фонтан. З нетерпінням чекала на відкриття свого улюбленого ресторану у місті Суми. Найбільше вразило нове меню, тож з нетерпінням чекаю наступних вихідних, щоб знову сюди прийти. Ми приглашаємо всіх наших дорогих гостей в уютный летний дворик ресторанного комплекса «Иль де Франс». Нам есть чем вас удивить и порадовать. «Иль де Франс», проулок Спортивный 2, район Веретенівки.